У звітному періоді відділом проводилося планове засідання комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, на якому розглядались важливі питання щодо стану та якості питної води, також питання щодо запобігання пожежам у парках і лісах, так як літо – це пожежонебезпечний період. Також проведено засідання протиепізоотичної комісії, рішенням якого зняті карантинні заходи у зв'язку із випадком сказу, що трапився у нас на вулиці Підловачні. І з 1 по 3 липня ми долучалися до тактико-спеціального навчання, яке проводилося антитерористичним центром УСБУ в Закарпатській області. Ці навчання проводилися у сусідньому Берегівському районі. Також відділ спільно з Мукачівським військовим комісаріатом проводить заходи щодо підготовки до навчальних зборів підрозділів територіальної оборони. Ці збори будуть проводитися з 23 вересня по 2 жовтня на території Мукачівського району. Такі заходи затверджені рішенням виконавчого комітету Мукачівської міської ради. Відділом постійно проводиться інформаційно-роз'яснювальна робота щодо дотримання правил поведінки на водоймах. Адже в цей період почастішали випадки небезпечних купань і відпочинку. Тому ще раз закликаємо і дорослих, і дітей. Будьте обережними, не нехтуйте правилами поведінки на воді. Протягом червня-липня на території нашого міста трапилися випадки небезпечних знахідок. Так, мешканці нашого міста на вулиці Драгоманова і на вулиці Михайла Токаря виявили на своїх присадибних ділянках вибухонебезпечні предмети. Представники аварійно-рятувального загону прибули на місце події та вилучили небезпечні знахідки, а саме гранати F1. Хочу знову звернутися до наших мешканців. Шановні мукачівці, якщо ви виявили підозрілий предмет, не старайтеся його досліджувати або переміщувати в інше місце. Цими мають займатися саме підготовлені фахівці. Тому не зволікайте, а негайно телефонуйте на номер наших рятувальників 101. Оберігаймо себе і наше довкілля.